Домовилися співпрацювати. Представники Закарпатської ОВА та Центру громадського моніторингу та досліджень підписали відповідний меморандум про співпрацю. Дякую. Домовленість націлена на реалізацію заходів, що зможуть підвищити ефективність та контроль під час здійснення публічних закупівель. Серед важливих завдань – запобігання корупційним діям і зловживанням. Це новий етап співпраці, який дозволить підготувати якісних фахівців з питань публічних закупівель. Центр громадського моніторингу та досліджень із Закарпатською ОВА співпрацює вже кілька років. Робота полягає саме у напрямку держзакупівель, а в рамках новопідписаного меморандуму співпрацю посилять. У планах провести безоплатні навчання та тренінги для замовників тендерів, що дозволить підвищити їхню обізнаність, орієнтуватися в нововведеннях та роботі в умовах воєнного стану. Тільки за цей рік маємо 14 днів до закупівельного законодавства. Відповідно, актуальність зустрічі і обговорення у цих новацій, вона фактично ніколи не зникає. Відповідно, підписання таких меморандумів, воно буде сприяти розширенню нашої діяльності. Ми докладемо зусиль для того, щоб масштабувати нашу роботу спільно з представниками Закарпаття, щоб більше проводити таких навчальних компонентів. І загалом ми вважаємо, що для того, щоб мати, скажімо так, таке морально-етичне право контролювати використання бюджетних коштів, потрібно докладати не менше зусиль для того, щоб навчити. Є одним з інструментів, що допоможе досягти прозорості державних закупівель і боротьби з корупцією.